раніше уряд Канади обрав декілька навчальних закладів в Канаді, які надають можливість нашим українським студентам навчатися за ціною як для канадійських студентів. На прикладі цього університету хочу показати вам різницю. Якби ми зайшли сюди, як іноземні студенти, а ми мали б зайти саме так, вартість нашого навчання була б 20-24 тисячі канадських доларів за рік. Натомість ми можемо отримувати освіту антиградуейт, це значить перша вища освіта за вартістю 5500 канадських канадійських доларів за рік. В чотири рази змінена вартість такого не було ніколи за всю історію моєї роботи. А я займаюся освітою вже більше 25 років. Тому сьогодні я впевнена, що унікальна вартість цього університету, а окрім того, унікальність цього програ програм, допоможе вам визначитися можливо, з вашим майбутнім навчальним закладом. А я буду ділитися з вами сьогодні своїм екраном. Ми будемо дуже детально розказувати про фінансові складові навчання в університеті, про програми, про спеціальності, які можна здобути в цьому навчальному закладі. Додатково поговоримо про аплікаційний процес, як можна стати студентом Томсон Ріверс університету. І дуже важливо, що ми проговоримо з вами можливості не тільки для школярів. А і для людей, які здобувають другу вищу освіту, або для студентів, які б хотіли перевестися з своїх навчальних закладів з України, якщо ви вже навчаєтеся там, і поточний ви поточний студент зараз до навчального закладу в Канаду. Чи це буде Томсон Ріверс, чи це буде якийсь інший університет? Це вже буде залежати від вашого фаху, який ви здобували в Україні. Цей вебінар буде присвячений трьом початкам занять. Так, от, ми поговоримо про три інтейки. Інтейк це початок занять. Зазвичай в канадських навчальних закладах ми маємо з вами три початку занять: це вересень, січень, травень. Це все в рамках одного навчального року. І хочу сказати одразу, що не всі програми стартують тричі на рік. 100% програми стартують у вересні, 70% програм будуть стартувати двічі і в вересні, і в січні. І тільки десь 25-30% програм будуть стартувати у вересні, і у січні, і у травні. Таким чином. На сьогодні ми будемо говорити про інтейки про початок занять на 2023 навчальний рік. І в першу чергу ми будемо розглядати ті програми, які у нас з вами доступні на січень 2023 року. Це все прозоро видно на сайті. Я б хотіла, щоб ви познайомилися, як користуватися інтерфейсом сайту і могли самостійно потім вивчати фахи, дивитися, що вам більше подобається, ну і обирати той шлях, який саме для вас буде приятливим і який буде допомагати вам здобути ту кар'єру, про яку ви мрієте. Хочу ще додати про те, які саме програми ми маємо можливість. Отримуємо... За вартістю як для канадійських студентів, це двохрічні програми. В Томсу ріверс університеті визначено, що це має, може бути програма не більше ніж 60 кредитів. А це саме двохрічні програми. В тому випадку, коли наші студенти, наприклад, вже навчалися в Україні в якихось навчальних закладах, вони можуть перевестися в Томса Дріверс університет і потрапити на другий чи на третій курс. Якщо ми говоримо про бакалавські програми, всі інші студенти ми радимо обирати програми, які будуть називатись диплома і «Associate degree». Більш детально ми поговоримо про це трохи далі. А зараз мені хотілося б декілька слів сказати вам про сам. Університет. І хочу поділитися з вами а, своїм екраном і показати, як виглядає. От все, що ви бачите жовте на своєму екрані, це все кампус університету. Університет був заснований в 1970 році. Кампус, взагалі, територія всього університету займає близько 200 гектарів. Тут ми бачимо з вами спортивні майданчики, і озеро, яке на, є на території університету. Окрім того, звертаю вашу увагу, що частина кампусів іде сюди далі. А, і ось, бачите, оце все ще територія університету. А, таким чином, це таке, знаєте, як місто в місті, так само і резиденція. Університет має три великих резиденції. В яких мешкають студенти, котрі навчаються в університеті, деякі резиденції пропонують харчування у студентам, деякі не пропонують харчування. Окрім того, більше ніж 500 родин у місті Камлупс приймає іноземних студентів і вони забезпечують нас як проживанням, так і харчуванням. От, щоб у вас було уявлення, як виглядає сам університет на території університету. Більш як 35 навчальних корпусів навчається в університеті близько 30 тисяч студентів. При цьому іноземні студенти приїздять сюди з 85 країн, включаючи Україну. Вже багато років поспіль. Наші студенти обирають Томсон Ріверс університет як місце свого навчання і місце свого. Майбутнього кар'єрного зросту хтось обирає їх на бакалавські програми, хтось на магістерські, хтось приїздить сюди, на jd програми це найвищий ступінь юриспруденції, в залежності від того, які завдання ви перед собою ставите. Як ви бачите зараз на своєму екрані, університет знаходиться на схилах, на схилах, а внизу, ось, бачите, річка. Річка так і називається Томсон Ріверс. Саме а, з назвою цієї річки університет і носить свою назву Томсон Ріверс університі. В університеті ми маємо близько 140 навчальних програм, із них близько 50, 54 конкретно програми це ті програми, які дають другу вищу освіту. А, окрім того, хочу зазначити, що а, самі, всі програми. А, Мають однакову вартість на андиградуї. Для студентів, які заходять на перший курс, це 5500 канадійських доларів за рік. Вартість буде однакова, практично для всіх програм. Тільки в тому випадку, якщо ви є студентом за переводом і ви будете переводитися з українського вищого вищого навчального закладу до Томсон Ріверс, такому випадку у вас буде інший академічний план. І зазвичай такі студенти, вартість навчання для таких студентів трошки менша. на навіть не рахуючи те, що ми маємо вже знижку, все одно, якщо переводяться якісь предмети, вартість вашого навчання буде загальна. За кількістю предметів, які ви фізично взяли в університеті. Так от тепер давайте перейдемо конкретно до програм, які пропонує нам університет. Для того, щоб правильно обрати програму, нам потрібно встановити на пошуковій сторінці Credential Programs. Обираємо програми, обираємо всі програми. І зараз ми з вами бачимо ось всі типи програм університету. Тут їх буде близько 140. Як бачите, список дуже, дуже, дуже великий. Так, от, ті програми, як я вже зазначила раніше, які будуть фінансуватися. Спочатку ми поговоримо про першу вищу освіту: це будуть програми дипломні. Обираємо диплома сертифікат. І потім обираємо ще раз шоу дипломас, тільки дипломні програми. І ось, будь ласка, це перелік тих програм, які нам з вами доступні для першої вищої освіти. І це ті програми, які будуть фінансуватися урядом на період навчання, а це буде двохрічна програма. Мені б хотілося б, щоб вас не засмучувало те, що програми фінансуються тільки на два роки. Зазвичай, навіть у мирний час, коли ми подавали наших українських студентів, а вони платили в університеті без знижки 20-24 тисячі доларів в залежності від програми, ми також обирали цей шлях дуже часто. Коли студенти навчаються тільки два роки, потім роблять паузу між навчанням, працюють один рік за фахом, і потім, після цього, вони мають можливість подаватися на перманент residence, вид на проживання в Канаді. І ще за рік вони його отримують. Таким чином, студент робить перерву на півтора-два роки в навчанні, і потім він може навчатися в будь-якому університеті Канади. Він буде не обмежений тільки одним університетом, уже за вартістю, як для канадських студентів. Це правило працює в будь-якій провінції після того, як ви отримали піар. А, так, от а зараз ми з самого початку з вами маємо вартість, так як платять канадські студенти: 5500 канадійських канадських доларів. Тому для того, щоб закінчити, наприклад, бакалавську програму, яку зазвичай наші батьки дуже хочуть обрати для своїх дітей, вам потрібно буде навчатися два роки, отримати диплом. Так само отримуємо Work Permit на три роки. Це дозвіл на роботу на три роки. Протягом цього дозвілу працюємо один рік за фахом. І потім подаємось на піар, і потім ви собі щасливі повертаєтесь на третій курс і так само отримуєте свою вищу освіту. Хочу зазначити, що на сьогодні бакалавська програма не є апогеєю, не є таким дуже дуже потрібним. Це в тому випадку, коли ви хочете, наприклад, займатися далі наукою, йти на магістратуру. Деякі фахи будуть вимагати обов'язково бакалаврської освіти. Це, наприклад, медицина, коли ми будемо обирати, будемо обирати якісь інженерні а, такі заглиблені фахи. Ну, я б сказала, навіть не просто заглиблені фахи, а будь-яка інженерія, я все-таки буде вимагати бакалаврського ступеню. І те, що стосується права, обов'язково ви не можете зайти в правову школу, в лоскул, якщо ви не мали ступінь бакалавра до цього. Але є професії, в яких ступінь бакалавра, можливо, ніколи навіть не знадобиться. А, будь ласка, шановні гості, виключіть мікрофон. Будь ласка, дякую. Можливо, ніколи не знадобиться. Задоб... Проведу вам приклад. Наприклад, ви... ви взяли двохрічну програму, ось перша, яка в нас є, Accounting Technician. Це бухгалтерія, це базова бухгалтерія. Ви навчалися два роки, потім вийшли на ринок праці, попрацювали в компанії і зрозуміли, що вам. <кій> Вибачте. що Вам вже не так сильно бухгалтерії подобається. Натомість ваша подружка працює, наприклад, у відділі управління персоналом. і ця робота дійсно вас захоплює. Тоді ви можете повернутися на третій курс або обрати ще одну дипломну програму і обрати освіту, яка буде пов'язана з управлінням персоналом. Таким чином, ви отримуєте свій диплом бакалавра, але, по-перше, ви будете мати два додаткових фахи. По-друге, другий вибір програми буде дуже свідомим. Ви чітко розумієте, що вам подобається, що ні. І таким чином ви більш щасливі на своєму робочому місці. Я вважаю, що свідомий вибір програми у будь-якому віці це дуже важлива складова вашого майбутнього успіху. Коли ви любите свою роботу, коли ви любите людей, які вас оточують, чи це будуть покупці, чи це будуть ваші колеги, немає значення. А ви обов'язково станете кар'єрно успішними і станете більш щасливими. Коли люди просто вимушені ходити на якусь роботу, то ну ні про яку особистісну реалізацію не може бути й мови. Тому, будь ласка, обирайте те, що дійсно вас захоплює. І не бійтеся обирати програму, яка кардинально буде відрізнятися від тієї освіти чи того досвіду, який ви мали в Україні. Ви можете обрати будь-що, незалежно від віку і незалежно від вашої базової освіти. Чим Канада і є цікавою. Добре, тепер давайте розглянемо конкретні ті напрямки, які у нас з вами представлені на програмах, де ми можемо навчатися за зниженою вартістю. Бухгалтерія це буде базова освіта. Програма двохрічна. І давайте на базі цієї програми ми розглянемо структуру самої програми, як ми можемо з нею фізично познайомитися. І ось що хочу звернути вашу увагу: бачите, куди це може вести наша програма. Цей перший диплом може вести вас в комерцію, а може вести вас в адміністрування і фінанси. Так само можете почати з бухгалтерії, а потім обрати одну з цих програм. І звертаю вашу увагу, що ця друга програма дистанційна. А більшість програм другої вищої освіти. Наші студенти беруть онлайн чи падтайм. Вони вже не лишають роботу, вони продовжують працювати в компанії і паралельно навчаються. Так, от наш перший фах бухгалтерія. Ми з вами бачимо, коли починається програма. Вона починається у вересні і в січні. Бачите, початку у травні немає. А, які конкретно навички ви будете вивчати? А, де ви будете працювати? Де ви можете працювати? Хочу додати стосовно бухгалтерії в Канаді, і взагалі Північній Америці, ця тенденція стосується всього світу бухгалтерії на сьогодні. Дуже багато створюються інноваційних програм, які заміняють людину в бухгалтерському обліку, не тільки в бухгалтерському обліку, а й ще й в фінансовому плануванні. На сьогодні в Канаді працює така програма, яка називається QuickBooks. Вона не потребує і спеціаліста, власник бізнесу або один з менеджерів в офісі може нормально заносити туди всі витрати, всі доходи, які заходять в компанію. І потім компанія запрошує бухгалтера, який буде здавати звіт у податкову інспекцію, просто раз на рік. Це буде сертифікована людина, яка має право перевірити документообіг компанії, а перевіряти нічого взагалі буде не потрібно, тому що все буде в цій електронній системі. QuickBooks підготує всі ці звіти, і завдання бухгалтера просто їх перевірити, підписати і надати в податкову інспекцію. Таким чином, людського фактору тут зовсім немає. Так само ця ж сама програма, вона одна з самих простих і той же самий час дуже дуже практичних. Вона допомагає власнику бізнесу планувати свої фінанси. Він бачить витрати по категоріям, наприклад, паливо. Зв'язок чи будь-які там поставщики різних товарів, в залежності від того, який конкретно у вас бізнес програма має різну направленість і в неї там є декілька версій, в залежності від того, чого ви хочете отримати від програми. Якщо ви хочете планувати свої фінанси, така функція так само доступна. Тому, з мого досвіду, з того я бачу, як скорочується кількість бухгалтерів взагалі, якщо ви погуглите і подивитеся на Indeed, це найбільший. Сайт, де знаходяться всі роботодавці Канади, ви подивитеся, що кількість бухгалтерів, затребуваність на кількість бухгалтерів значно скоротилась. натомість більше приділяють уваги і більше шукають фінансових прожект-менеджерів. Це люди, які будуть реалізовувати проекти, і які будуть контролювати фінансову складову цих проєктів. Тому, коли ви обираєте фах, задумайте, що буде наступним кроком після цієї професії, чого ви далі собі захочете. Перший фах це просто такий базіс, на який ви далі нанижите будь яку освіту, тому цю першу освіту розглядайте не як професію всього вашого життя. ну, Якщо це не медицина, якщо медицина, то однозначно це професія на все життя. А розглядайте це як можливість просто взяти гарний старт, зрозуміти, чого ви дійсно хочете, познайомитися з ринком праці і зрозуміти себе на робочому місці. Це буде дуже важливо. Добре, так, от, маєте кар'єру, перелік всіх напрямків, де ви можете працювати, це вимоги до вступу, це вимоги для канадійських студентів. І потім кожна програма має окремий веб-сайт. Як бачите, ця програма не виключення, вона так само має окремий веб-сайт. Так от тепер ще більш детальніше. Ще більш детальніше читаємо, що включиться ця програма, які будуть основні а, а, критерії вашого навчання, які будуть основні топіки. Ось їх, будь ласка, 11 Ми бачимо з вами. А потім ми бачимо з вами всі предмети, навіть які ви будете вивчати протягом цієї програми, і окрім того, ви ще можете зайти в кожен з цих предметів і детально подивитися, а що ж ви будете вивчати конкретно на цій математиці. Математика для бізнесу і економіки. Розумієте? Тому коли ви обираєте фах. Канадські навчальні заклади створили свої сайти таким чином, щоб ви зробили більш свідомий вибір. Якщо вам важко це робити, ви не можете проаналізувати все те різноманіття пропозицій, які ми сьогодні маємо на канадському ринку, будь ласка, звертайтесь, ми раді будемо вам допомогти. Окрім того, звертаю вашу увагу. Бачите, ця програма може бути part тайм і може бути а, дистанційно. Це про повертаючись до того питання, коли я казала, що ви будете здобувати свою другу вищу освіту, бо ви будете обирати, як ви хочете, навчатися, і більшість студентів буде обирати дистанційну освіту. Вони будуть продовжувати працювати в компанії, і ця програма не виключення. І е, звертаю вашу увагу, що більш шановлена інформація на цій сторінці. бачите, на попередній була невеличка помилка. Програма все таки стартує тричі на рік: вересень, січень і травень. Інколи ми розуміємо, що на сайтах університет та університетів так само можуть бути невеличкі помилки. Але все це виправляється добре. Ось таким чином ви можете для себе зрозуміти, що ця програма, куди вона вас далі веде, яка кар'єра вас очікує, і наскільки вам цікавий саме цей напрямок. Хочу повернутися на попередню сторіночку. І ще показати вам у нас тут є розділ вартості навчання, хвилиночку де він у нас? так. Угу. Так, розділ вартості навчання. А, покажу вам, наприклад, іншої програми. І, і, було, і роздається, було тут візит програм з веб-сайт і там. О, тієї а, хвилиночку. А ну-ка. Так, дякую, Олена. Це моя колега пані Олена. Так, ні, немає. Але у нас є на кожній програмі, у нас є, можливо, це просто не саме гарний приклад. Ми розглянемо це питання на прикладі іншої програми. Не знаю чому взагалі-то на першій сторінці завжди ми бачимо вартість навчання. Добре, повернемося до першої сторіночки. Повернемося до списку всіх програм, які ми з вами маємо які нам доступні. Давайте розглянемо всіх. І хотіла б, щоб ви звернули увагу саме на унікальність програм. Є такі програми, про які ми з вами навіть ніколи не чули. І більшість студентів навіть не уявляли собі, що вони можуть займатися таким видом діяльності. Я сама закохана в одну з таких програм. І е, завжди в рамках презентації про неї говорю. Так, знову диплома, сертифікат і тільки дипломні програми. Так, от друга за в нашому списку програм Adventure Aguide. це гід, пригодницький гід. Уявіть собі: якщо ви захоплювались альпінізмом, а ви любите кататися на лижах чи на сноуборді. Ви любите водні види спорту: каякінг, кайтінг, серфінг, будь-який серфінг, то це професія для вас. А це люди, які вчать інших здобувати такі навички в таких пригодницьких видах спорту. Це люди, які стають гідами в подорожах, наприклад, коли. Група людей йде на Кіліманджаро, їх веде професійний альпініст. Коли люди освоюють серфінг, кайтінг їм потрібні інструктори. І в подальшому найчастіше цю спеціальність закінчують у нас діти, хлопчики, дівчатка, і потім, десь за два-за три роки, вони створюють свій власний бізнес. Зараз, наприклад, один з наших випускників з цієї програми в Ванкувері відкрив. Таку школу а, гірських велосипедних пригод. Він водить тури, велотури в гори. В нього є оренда велосипедів, ремонт велосипедів. І там цих велосипедів, ну а, підождіть, ровери правильно так, українською. Вибачте, будь ласка, вибачте, ще працюю над своєю українською. А, і таким чином він освоює різні а, види роверів, знайомить з ними а, своїх покупців. Презентує нові моделі, водить тури і робить те, що він робить з задоволенням. Окрім того, для нього це тепер не просто хобі, це бізнес, власний бізнес, який він презентує в Ванкувері, Це дуже популярно, тому що дуже багато велодоріжок і дуже багато зон парків великих парків, дуже багато зон на березі океану, де ви можете кататися на велосипеді і насолоджуватися краєвидами океану. Так от, ось одна з таких програм, яка просто, як на мене, ну, прямо унікальна. Далі сталий розвиток сільського господарства, архітектура і інженерні технології, комп'ютерні науки, дошкільне виховання. Я якщо переводити коректно, я б сказала так: організація бізнес-заходів. А що це таке? Ми всі з вами знаємо соціальні заходи, і ця мережа дуже широко розвинута в Україні. Це коли ми замовляємо організацію там дня народження, весілля тощо. Коли ми кажемо «convention events», це значить це загальні бізнесові заходи. Наприклад, різного різні галузеві виставки: виставка сільського господарства, хімії там не знаю фармацевтичної галузі, будь-якої галузі. Хто організовує ці заходи? Саме випускники таких програм. Окрім того, будь-які шоу, там трейдшоу, автошоу це все організовують так само випускники цього фаху, коли корпорації замовляють презентації своїх продуктів, організовують якісь бізнес-конференції. Те наприклад, текс, організатори ТЕТОКСУ, це так само випускники саме цього фаху. Дуже цікавий фах, дуже динамічний е і слово менеджмент ви е визначає те, що людина буде працювати керівником якоїсь команди. Я працюю як організатор, і мені люди, які е в моїй команді, будуть люди, які роблять освітлення, які роблять. Загальну якусь організацію заходу, якщо цей захід передбачає фуршет, буде окрема людина, яка буде відповідальна за фуршет. Я як менеджер координую дії всієї моєї команди. І даю їм певні вказівки на організацію, яка була заздалегідь погоджена з бізним замовником. Дуже цікавий фах, дуже популярний не тільки для Ванкувера, а й для більшості великих міст Північної Америки. Дуже часто наші студенти, які закінчують такий фах, їдуть потім на якісь великі корпоративні їх компанії, в якій вони працюють, організовує, наприклад, якийсь захід сполучених штатах, і студенти разом з компанією їдуть туди на організацію конкретного заходу. Uh, у Нас були студенти, які літали в Дубаї, наприклад, на організацію виставки канадські, канадської uh, промисловості в Дубаях на великій всесвітній економічній виставці. Наступний фах: uh, помічник керівника, uh, сільс... uh, садівничий менеджмент, uh, управління персоналом. Це так само управління персоналом, uh, інструментальна інженерія. Менеджмент, це єдиний фах, який нам буде з вами недоступний. Тут вчаться майбутні поліцейські. Сюди можна зайти тільки в тому випадку, коли ви вже маєте піар. Тоді так, дехто з наших студентів, які мріяли про роботу в поліції після отримання піару, Вони можуть зайти на цей фах. Обмежень не буде на те, з якої ви країни приїхали енергетична інженерія. Практичне медсестринство. Практичне медсестринство суперський фах, дуже затребуваний, дуже високооплачуваний. І хочу додати, що ця конкретна програма вона стартує раз на два роки. Тому конкурс на цю програму дуже високий. Цього року стартувала група, і наступна буде стартувати в 2024 році. Дуже гарний факт. Хто мріє про кар'єру в медицині, дуже раду раджу звернути на нього увагу. Далі, із медичного у нас ще є з вами респіраторна терапія. Ця програма стартує кожного року, але конкурс тут буде досить високий. На, на вступі у нас має бути дуже гарна успішність. Ваша базова успішність в Україні має бути досить високою. І ось декілька фахів. Ресортинг хотел менеджмент і туристичний менеджмент, які пов'язані з туризмом. І разом з пригодницьким інструктором або інструктором пригод це все на факультеті туризму, спортивний event менеджмент Так само, як ми розглянули з вами організацію корпоративних заходів, так само організація спортивних заходів, умбелдонський турнір, олімпіади, будь-які спортивні змагання, ігри НХЛ – волейбольні, баскетбольні турніри все це організовують люди, які закінчили цей факт. Дуже цікавий факт, дуже затребований. До того ж, в Канаді вже двічі проходила зимова олімпіада. Спочатку в Калгарі, потім у 2000 році у Ванкувері. Ну і взагалі Північна Америка, і США, і Канада це така мека спорту. Томсон Ріверс, університет, минулого року випустив нашого студента, який мав повну стипендію від університету, і грав в баскетбольній команді. До речі, він випускник баскетбольної команди Черкаських мав. Тому цей фах дуже раджу, особливо тим, хто захоплюється спортом, і розуміє, що він не хоче робити кар'єру в професійному спорті, але хотів би пов'язати своє життя і бути дотичним до спорту. Це буде якраз те, що допоможе вам знаходитися в полі зору спорту. Ветеринарні технології, суперський фах, дуже гарний фах. І так само він буде дуже компетитив. Вода та, і водні, і я б сказала так, економія у використанні водних технологій. І візуал арт це творче мистецтво. Таким чином, всі ці програми, які ми з вами розглянули, і ще раз наголошую, будуть коштувати для нас з вами 5,5 тисяч канадських доларів за рік. До того ж, у нас з вами в бюджеті має додатися вартість підручників. Стосовно вартості підручників, хочу зазначити, що потрібно закладати в бюджет на нові підручники десь близько 500 доларів на рік. Але якщо ви готові купити підручники, які вже були у користуванні, така можливість у вас так само є. Ви можете заощадити. Ну, 70% цього бюджету таким чином, ви використаєте там 100-150 доларів замість 500 доларів на рік. На базі університету є книжковий магазин, куди студенти несуть свої підручники, які їм вже не потрібні. Зазначу, що студенти медичних фахів не здають свої підручники, вони їм будуть потрібні. Все їх життя і більшість підручників залишиться у студентів. і вартість медичних підручників десь буде близько 700-800 доларів за рік. Це підручники зазвичай дуже дорогі в Канаді. Добре, ми розглянули з вами дипломні програми. Це програми першої вищої освіти. Якщо ми порівняємо, наприклад, з українською освітою, еквівалент, чого це буде? Це буде як молодший спеціаліст, наприклад. Не бійтеся цього фаху, пам'ятайте, що це просто ваш перший крок, і це значно заощаджує вам бюджет. Замість 50 тисяч доларів, ми з вами заплатимо 11. Відчуйте різницю і зробіть той крок, який дійсно ви розумієте буде для вас конструктивним. Далі мені хотілося б поговорити про програми для студентів, які, наприклад, уже отримують освіту в Україні і хочуть перевестися і отримати диплом бакалавра в Канаді. Якщо ви, наприклад, уже на третьому курсі чи навіть мали б зайти на четвертий курс в Україні, ви можете зайти на програми бакалавські. Ось вони у нас з вами в цьому розділі. І ми подивимося. Ті програми тільки за якими у нас є диплом бакалавра. Окрім того, ви знаєте, що є програми, які мають основний фах і додатковий фах, це ми розглянемо трошки пізніше. Так от, ось у нас з вами перелік бакалаврських програм. Їх так само досить багато в університеті. Якщо ви, наприклад, навчались на факультеті мистецтв, на факультеті, не знаю, архітектури. Ще чогось бакалавська програма з мистецтва вам прекрасно підійде, комп'ютерні науки, бізнес адміністрування, освіта, освіта «Trades і Technology» – це торгівля і технології. Образотворче мистецтво, міждисциплінарна освіта, дуже гарний факультет Health Science. Якщо, наприклад, ви мрієте про медичну кар'єру і ви навчалися в медичному університеті в Україні, ми радимо нашим студентам переводитись на факультет Health Science. По перше, ви можете взяти тут різну спеціалізацію. Це будуть науки про здоров'я, і це той факультет, який найшвидше привезе приведе вас до омріяної професії лікаря. Освіта в Канаді на лікаря і на юриста виглядає зовсім інакше ніж в Україні. Наприклад, приведу вам приклад по освіті в медицині. Наприклад, ми отримали з вами бакалавра в Health Science. Потім ми маємо обов'язково мати рік досвіду роботи, підготуватися до вступу в медичну школу. Це називається школа, не звертайте на це уваги, але це вищий навчальний заклад. І там ви вже берете свою спеціалізацію конкретно. Це якщо проговорити в деталях, це просто інакше називається в Україні. І там ви хочете стати хірургом, гінекологом, терапевтом, не знаю, ортодонтом. І тоді ви вже берете свою спеціалізацію. В залежності від того, яка у вас спеціалізація. Якщо це буде сімейний лікар, ви будете навчатися там два роки. Якщо це буде хірургія, нейрохірургія, якісь більш такі складні інноваційні науки, ви будете навчатися три чи чотири роки. Потім так само у вас буде стажування в клініці, як у нас інтернатура, і потім ви отримаєте свій диплом. Омріяний диплом доктора таким чином, освіта в медицині до здобуття ступені доктору триває в Канаді десь 11-13 років. Але й вона в Україні триває не один день. Але рівень заробітної плати в медицині, взагалі, в будь-якій е, північно-американській країні, що в Штатах, що в Канаді, ну найвищий. і це ці люди. Я люблю казати, що ці люди боги. Але вони приклали для цього дуже багато зусиль. Тому, якщо ви вже мали освіту в Україні в цьому напрямку, ми можемо з вами переходити на цей факультет два роки. В залежності від того, на який рік вас переведуть, ми не можемо цього знати заздалегідь. Це тільки після того, як вас зарахували до факультету, вони починають процедуру трансферу. Одразу скажу, що перезарахують тільки ті предмети, які на 70% за тематикою будуть співпадати з тими, що є в університеті, і за якими ваші оцінки в українському університеті були вищі ніж 85%. Там, де успішність була низькою, ці предмети не будуть перезараховані. Добре, йдемо далі. Журналістика, натуральні ресурси, природні ресурси, медсестринство. Медсестринство, бачите, на двох різних напрямках: науки. І тут у нас є, тут на цьому факультеті у нас буде хімія, фізика, біологія, анатомія і багато інших наук. Соціальна робота, технології, софтвей інженіринг це так само IT на ІТ факультеті і туристичний менеджмент. Ось ці програми закінчуються дипломом бакалавра. Якщо ваш фах співпадав з однією з них і ви закінчили в Україні щонайменше два курси, є сенс переводитись на таку програму, пробувати. Але краще, якщо ви закінчили три, тоді можливо вам зарахують рік чи півтора, і ви ще два роки будете навчатись за ціною як для канадських студентів, і потім там тільки невелику кількість предметів ви заплатите як міжнародний студент. Але хочу сказати, що можливо, навіть будуть прийняті якісь інші законодавчі акти, які будуть допомагати нашим студентам все-таки закінчити ті фахи, на які вони вступали, за вартістю як для канадійських. На сьогодні ще ні, але ми. Маємо надію, що можливо будуть прийняти такі рішення. Я бачу питання в чаті. Давайте ми перевіримо чат. Так. Про архітектуру більше розказати так, давайте почнемо з першого питання. Якщо в мене живе українська вища освіта, то на яких умовах я можу вступати? А, пані Ганна, я тільки що про це розказувала, напишіть, будь ласка, чи я відповіла на ваше питання, чи щось додаткове у вас залишилося? Якщо в мене є прикладова освіта бакалавр з маркетингу, чи то можу я поступити на магістратуру та іншу спеціальність, так, ви можете поступити? А, дивіться, те, що стосується маркетингу, пане Євген. Ви можете поступити на магістратуру, і ми зараз перейдемо до магістерських програм. Я детально розкажу, які програми магістратури нам доступні, і поєднаємо це з маркетингом. І ви можете вступити на будь-який інший фах абсолютно на будь-який. При тому, наприклад, якщо ви оберете програмування, хочу звернути вашу увагу, що це двохрічна програма. Вона, пам'ятаєте, у нас була вона в розділі Computer Science. І у нас, наприклад, там з вами є 12 предметів. Із цих 12 предметів, чотири, як мінімум, будуть електровік, це, скажімо так, додаткові предмети, які розширяють вас кругозор. Так от, якщо у вас вже є попередньо диплом бакалавра, нам їх перезарахують, ви не будете за них платити, і ваша вартість навіть з 5500 ще скоротиться на якусь суму, в залежності від того, скільки було електів класис і скільки класів нам перезарахували з вашого бакалаврського диплому. Або ви зайдете на магістратуру. Магістратуру зараз розглянемо трохи пізніше. А, пане Євген а, і а, а, Анна, коли я відповідаю на ваше питання, якщо у вас залишили ще якісь питання, будь ласка, або голосом їх задайте, або напишіть у чаті, якщо я не повністю розкрила своєю відповіддю. Так, більше про архітектуру. Зараз розглянемо цей факт. Доброго дня оплата за навчання буде однаковою за всі три роки навчання. За два роки навчання, пані Валерія, я підкреслила два роки навчання вона буде однаковою за два роки навчання, тільки два роки нам покриває на сьогодні уряд. Це коштує 5500 канадських доларів. Добре, а тепер нас запитували про архітектуру. Давайте повернемось до архітектури. І швиденько глянемо цей фах. Архітектура це один з небагатьох фахів, на якому навчання буде три роки, але це буде все одно. Архітектура, інженерні технології, дипломна, це все одно буде дипломна програма. Зазвичай трьохрічна програма в Канаді це програма Advanced Diploma. Програма дуже цікава. Єдине а, ось, бачите, там у нас не було з вами розділу ФІС. Ось тут є такий фіс, і ми будемо бачити, мачи вартість навчання. Програма з три роки, як ви бачите, програма стартує тільки у вересні, тільки у вересні. Іншого інтейку немає. Тому зараз ця програма доступна на вересень 2023 року. Але у нас похожі програми є в інших навчальних закладах. Які так само надають знижку. Я на цьому зупинюся в кінці нашої презентації, скажу, які ще навчальні заклади, і ми поділимося з вами датами проведення презентації по інших навчальних закладах. Якщо ви, можливо, не знайшли в Томсон Ріверс програму, яка б вас зацікавила. Інколи буває, що зі 140 програм людина не може знайти те, що відповідає її потребам. А ми за те, щоб ви знаходили програму, просто яка вас запалює. Так, от, ось дивіться, бачите, tuition fees для нас, ми обираємо Canadian, для нас е, кількість курсів. От стандартно це у нас чотири курси. Стандартно 4 курси, 2,764 це буде коштувати за один семестр. Коли ми подивимося International, то це було б 9.058. Бачите, 18100 вартість би була програми за рік. Натомість ми можемо з вами заплатити 5 5 500, 528, щоб бути більш коректною, за рік можемо заплатити. От, тому, будь ласка, якщо ви мріяли колись про освіту в Канаді, зараз якраз той момент, коли потрібно реалізувати цю освіту. Повертаючись до цієї програми. Хочу звернути. Давайте зайдемо на сайт програми. Хочу звернути вашу увагу, що ця програма буде мати обов'язкове стажування. Саме тому вона у нас з вами три роки. Стажування дуже важлива складова будь-якої практичної програми. А от архітектура, інженерні технології – це дуже такий практичний фах, звертаючи вашу увагу на те, що на сьогодні архітектори вже не чертять нічого своїми білими ручками. Для цього є у нас програми, з якими вони працюють, і студенти протягом цієї програми. Вивчають всі дизайнерські, всі архітектурні програми, і закінчуючи навчальний заклад, вони мають ці програми на своєму власному девайсі. Університет купує ці програми для наших студентів за зниженою вартістю. Потім студенти можуть цим користатися протягом свого життя. Зазвичай програмне забезпечення на таких фахах досить дороге. І ось де ми можемо з вами працювати. Але більше я хочу показати вам предмети зараз хвилиночку. Хоче відкрити курси. Так. Ага, вони так дають перелік нам курсів. Бачите, ось так дається. О, не маємо ось так курси. Будуть курси у нас з вами так. Тільки, ну, бачите. Ага, описи маємо. Маємо ось опис курсів, які ви будете вивчати. Можете детально зайти і познайомитися з усіма курсами, які ви будете вивчати протягом свого навчання. Вони дуже специфічні, мають відношення саме до цього фаху, на відміну від освіти в Україні. Я колись за першою освітою була інженером, і в той час, коли я навчалася, у нас був предмет історія КПСС. Це не мало ніякого відношення до інженерії. Так от тут не буде нічого, що не має відношення до вашого майбутнього фаху. Все конструктивно, все за темою і все тільки те, що в першу чергу вам подобається і вам потрібно буде для вашої майбутньої професії. А, тож бачу питання у чаті, хочу повернутися до чату з вашого дозволу. Так. так. Пані Юлія, якщо є українська освіта, магістр архітектури, які мають бути наступні дії, щоб отримати ліцензію? А, пані Юля, питання приватне, і тут будуть або іспити, або ви зайдете на постгредію освіту. А, моя колега пані Олена залишить зараз. Такі, знаєте, специфічні питання. Я думаю, не цікаво буде всій аудиторії, тому що це вже екзаменаційні сертифікаційні питання, отак би я сказала, ліцензування. Пані Олена, будь ласка, залиш у нас в чаті нашу контактну інформацію. Юлія, зверніться до нас за контактами офісу, і ми з радістю дамо вам інструкції. Можливо, підберемо програми в тих навчальних закладах, де є знижки. Можливо, вам щось підійде. Вам простіше буде робити ліцензію. Але пам'ятайте, що вам потрібна специфічна англійська мова і вам потрібно володіти Діти тими програмами, які працюють в Україні. Вибачте, які працюють в Канаді. Тому без освіти канадської освіти вам не обійтись? Так, у вас дві освіти: магістр банківської справи та магістр правознавства. Останні роки працював в нотаріальній конторі. Хотіла б в Канаді працювати в сфері нотаріату та стати нотаріусом. Чи є курси, які я можу взяти? В майбутньому? Так, є такі курси для нотаріусів. Ви можете стати нотаріусом, але жодного з таких курсів немає в навчальних закладах, які надали знижки. Ви можете, якщо у вас є повна освіта у правознавстві, ми зараз будемо розглядати програми магістратури в Томсон Ріверс, і це один з навчальних закладів, де на ступінь магістра у нас є юриспруденція, і там буде підрозділ нотаріату. Я на цьому зараз зупинюся трошки пізніше, більш детально відповім на ваше питання на прикладі, прямо коли розглянемо магістерські програми. Так, пані Ірина, розкажіть, будь ласка, про музичний факультет. Якщо син займається музикою, в музичному училищі, куди йому краще поступити, поки він на першому курсі співочого факультету. Дивіться, тут немає музичного факультету, пані Ірина. В цьому навчальному закладі немає музичного факультету. Музика у нас є в іншому навчальному закладі. Цей заклад називається КПУ. А, будь ласка, пані Олена, поділись, Будь ласка, з нами ще розкладом, коли в нас буде презентація по КПУ. Це Квантен Квантенполітехніку в Ванкувері, і там є факультет музики. А, на жаль, в Томсон Ріверс музики немає. Далі чи можливо краще взяти курс щодо банківської справи та йти працювати до банку? А, це питання попереднє ваше було до магістратури. Дивіться, беріть магістратуру. Беріть магістратуру, вивчайте систему Банків Канади і йдіть працювати в банк. Ви вийдете на зовсім інший рівень. Ви хочете бути касиром в банку? Тоді так, візьміть щось коротеньке, просто буде курс банківської справи. А якщо ви хочете займати керівні посади, йдіть на магістратуру. Два роки і ви маєте можливість отримати цю магістрську ступінь за вартістю як для канадійців. Зараз зупинимося на магістрських програмах. Так. Далі наступне питання. Цікавлять масажист, можна детальніше. Тут немає такого фаху. І у нас щось дотичне до масажу до – масажу, це мануальна терапія. Китайська медицина мануальна терапія. Цей фах є тільки в одному навчальному закладі в Капу, Політехнік». Дивіться, коли я кажу в одному навчальному закладі, це не значить, що на всю Канаду. Я говорю про ті чотири навчальні заклади, де знижена вартість навчання. Взагалі 50 плюс навчальних закладів в Канаді, вищих навчальних закладів, університетів, коледжів, де ви можете здобути будь-який факт. Але якщо ви готові, готові платити повну вартість – 18-24 тисячі канадських доларів, таких навчальних закладів вся Канада, тільки чотири. Які ми презентуємо в рамках наших вебінарів, дають можливість навчатися за ціною як канадських студентів? Спеціальності масажиста немає, але є мануальна терапія. Якщо вам цікавий цей фах, будь ласка, долучайтесь до нашого вебінару про КПУ «Квантен Політехнік». Моя колега пошепонала. Виклала розклад наступних вебінарів. Ось, будь ласка, у нас на сайті зайдіть, зайдіть, подивіться з датами час. Завжди однаковий. Ми завжди працюємо о сьомій за Києвом. Дні там вказані. Заповніть аплікаційну форму в Google Forms, і Ви отримаєте всі запрошення, так як ви отримали його сьогодні. Ми вас не спавмимо. Це єдине, що ви од от нас отримаєте: запрошення на вебінар. Далі ви робите. Те, що вам подобається. Якщо вам буде потрібна наша допомога, будь ласка, звертайтеся, ми з радістю допоможемо. Якщо у вас інші плани і ви хочете спробувати це самі, будь ласка, ви маєте таку можливість. Так, пане Богдан, останнє питання, і будемо говорити про другу вищу освіту і магістратуру. Якщо в мене є диплом бакалавра з менеджменту, чи буде якась евалюація мого диплому канадським університетом, щоб зразу можна було піти навчатися на магістратуру? Ми зробимо цю процедуру за вас. Вам не потрібно подавати на весь нічого. Ми будемо перекладати самі, подавати в університет, підтверджувати ті предмети, які ви вивчали, і. Якщо буде потрібно рекомендації на магістратуру, зазвичай вони потрібні. Рекомендації або з місця роботи, або академічні, в залежності від того на яку професію ви йдете, тоді так ви будете підключатись. Evaluation робити не потрібно. Evaluation в тому в тій формі, як його трактує урядовий сайт не потрібно. Так добре, і тепер ми перейдемо з вами до магістрських програм. О, сорі, це ж ми з вами на факультеті Сайенс. Давайте вийдемо на загальні програми. Секундочку. Так. Ну, ось ми з вами. Знову на стартовій сторінці університету. І перед нами з вами всі програми. Ми розглянули з вами дипломи, це програми перші вищої освіти. Ми розглянули програми, куди ви можете перевестися або зайти сюди на третій, на, на скорше за все, на другий, третій курс, в залежності від того, яка була у вас базова освіта в Україні. І зараз ми розглянемо з вами програми а, більш високого ступеню. Це буде магістратура і це буде пост сертифікат і диплома. У нас з вами є тут три категорії. У нас з вами є магістерські програми, є програми Graduate Certificate і є одна програма JD, доктор юриспруденції. А, повертаючись до питання, яке було стосовно права. В першу чергу хочу зупинитися на цій програмі. У нас з вами є програми, дотичні до а, юриспруденції. Це in Art in Human Rights and Social Justice. Це програма, магістратура, е захист прав людини і соціальне правосуддя. Вона, ви можете зайти на неї, якщо ви мали диплом бакалавра і магістра в Україні, ви можете зайти на цю програму. Програма виходить взагалі наряду з лікарями, юристи, так само, боги в Канаді. Зайти в юридичну школу дуже складно. Вам потрібно здавати спеціальні іспити, якщо ви хочете стати юристом певної галузі, наприклад, там не знаю, кримінальним юристом, хочете стати адвокатом, хочете стати суддєю, Це буде тільки юридична школа. Але загальні фахи, або якщо ви хочете викладати якийсь напрямок, тоді ви можете зайти на ЛЛМ, це найвищий ступінь магістерський в юриспруденції, чи на GD. І тут ми з вами маємо програму-магістерську. В захисті прав людини і соціальному праві, і ми маємо з вами тут фах JD. JD так само можна зайти після магістратури, після української магістратури. Одразу скажу, що на обидві ці спеціальності в юриспруденції ваш рівень середнього балу в українському вищому навчальному закладі не може бути менше, ніж 4. У вас не було трійок від слова зовсім, інакше не зайдемо. Ні. Тобто будуть навчатися тільки ті студенти, в яких був найвищий бал. Навчання в українському навчальному закладі інакше ні, вам це не світить. Ну і взагалі будь-яка магістратура не світить нікому, в кого були оцінки 3-4. Це тільки для тих, хто гарно навчався на бакалаврських фахах. Все інше ні. Тоді ви заходите, наприклад, якщо ви бачите, що ви не дотягуєте, а ви все одно хочете вступити на магістратуру за цим напрямком. Ви заходите, наприклад, на третій на четвертий курс бакалаврської програми за цим фахом, підтягуєте свою успішність за основними фахами, і тільки після того, Зайдете в магістратуру, інакше ні. Добре, це те, що стосувалося юриспруденції. Ось ми маємо ці два фахи. JD – це найвищий ступень юриспруденції, після цього тільки зірки. Те, що стосується бізнесу, були питання стосовно а, бізнесу і економіки. Так, от, ми маємо з вами тут декілька напрямків, які можливі в вашому кейсі. Бізнес адміністрування це буде graduate диплома. У нас буде з вами MBA, Business of, Master of Business Administration, це найвищий ступінь бізнесу. І в Томсон Ріверс він має декілька критеріїв, так само економіку можна взяти як свою спеціалізацію. І у нас є з вами Master of Science in Environmental Economics and Management. Це буде, це буде більш напрямок пов'язаний з захистом навколишнього середовища, але економічний аспект. Це так само дуже цікавий напрямок, дуже затребуваний, тому що е якщо ми розглянемо взагалі програми захисту навколишнього середовища, вони в північній Америці на сьогодні входять в топ-10 найзатребуваніших фахів, тому що ці суспільства переймаються тим, що ми залишимо нащадкам після себе. І ще один факт: дивіться, тут у нас, бачите, абревіатура, Ось таку ми маємо і Master of Environment Economics and Management. Ми маємо ще іншу абревіатуру. Ці обидві магістрські програми тут вона у нас буде без Science, а тут вона у нас буде з науками. У нас будуть різні предмети, які ви вивчаєте. Бачите, здавалось би, дуже схожі, але предмети, коли ви відкриєте всередині, ви подивитеся, що предмети тут будуть різні. Тому ви маєте в цьому навчальному закладі, ви маєте чотири, і я б радила ще розглянути ще один варіант. Master of Science in Data Science. дуже дуде. Data Science на сьогодні. Це те, що у всіх на слуху у всіх на слуху, коли ми говоримо про те, що ми маємо дуже великі накопичувальні дані з різних галузей – в економіці в бізнесі. В людських ресурсах, в будь-якій галузі, ми не знаємо, що робити з ними. А коли якщо у вас є базова освіта у фінансах, то ви вже вмієте логічно вибудовувати м, якісь послідовності. Data Science займається саме тим, що вона сортує дані в різних аспектах, в залежності від ваших потреб, і ваші економічні знання і економічний досвід, якраз в цій галузі, будуть дуже цікавими. Якщо вам цікавий цей напрямок, вивчіть його уважно. Випускники цього фаху, я б сказала, найбільш високооплачуваємо. Ну, не, не рахуючи юристів і не рахуючи медицини. Дуже гарний напрямок, дуже цікавий і на сьогодні дуже затребуваний. Окрім того, ми маємо з вами ще декілька магістрських ступенів. Один буде мастер of nursing. Сюди можуть зайти наші студенти, які мали, наприклад, уже вищу медичну освіту, ви закінчили медуніверситет, і ви розумієте, що вам чекає довгий шлях підтвердження свого медичного диплому. Цей перший фах мастер Nursing» дасть вам можливість працювати на адміністративних позиціях в госпіталях, в клініках. Рі... Різного рівня і за цей час ви підготуєте свою лексику, і найголовніше ви вивчите канадську медичну етику, тому що один з найголовніших іспитів на медицині це етика. І на ньому завалюється дуже багато наших лікарів, тому що медична етика роботи лікаря в Канаді, взагалі в Північній Америці, кардинально відрізняється від того, до чого ми з вами призвичайлись. Тому ми радимо цю програму для тих, хто хоче стати лікарем в Канаді. Потім, при закінченні цієї програми, ви працюєте, готуєтеся до вступу в медичну школу і зайдете вже на той фах. Про в якому ви мали свій диплом, наприклад, в Україні. Або ви підготуєтесь до іспитів за своїм фахом, і ваша англійська вже буде саме того рівня, як, який буде потрібен для іспиту ваших профілів, для отримання ліцензії за вашим профілем в медицині. І ми маємо ще два медичних напрямки для тих, хто мав педагогічну освіту, «Master of Education» і «Graduate Certificate in Education Studies». Обидві фахи це позгредіють освіта. Магістрський ступень, звичайно, буде вищий, але тут буде дуже високий конкурс. Це після закінчення цього ступеню, це директори шкіл, керівники якихось департаментів в урядових організаціях, які пов'язані з освітою, це, це керівник, керівний адміністративний напрямок, це працівники адміністрації університетів, коледжів, і зазвичай це держслужбовці. Цей сертифікат так само веде вас на більш вищі сходинки суспільства і веде вас до кар'єри в освіті безпосередньо. Добре, ось такі фахи ми маємо з вами на, на магістерських програмах. Шановні гості, які ви маєте питання стосовно магістратури чи, можливо, якихось інших напрямків. Будь ласка, їх задайте. Я з радістю відповім. І потім я ще зупинюся на інших навчальних закладах, які так само мають знижки на освіту для українських студентів. Добре. А, якщо ви не маєте питань, мені б хотілося б підсумувати. Як я вже казала на самому початку, ми маємо з вами чотири навчальних заклади. Сьогодні ми розглянули один із них. На нашому каналі ви можете подивитися навчальні заклади, про які ми вже говорили. Коли розглядали вступ на вересень цього року. Правила вступу, перші вебінари ми починали ще в червні, коли ми тільки отримали інформацію від деяких навчальних закладів. Потім ми додаємо нові навчальні заклади, буквально. Тільки тиждень тому ми отримали інформацію від капілана університету. І наші перші перші вебінари по цьому університету вже будуть наступного тижня. Це дуже специфічний навчальний заклад, і в них 184 програми. Уявіть собі, тут у нас було 140, а там 184. А це такий, на базі того університету знаходиться Голівуд, канадський Голівуд. Там дуже багато програм пов'язаних з мистецтвом, мистецтвом, з творчістю. І анімацією. Долучайтесь до вебінару, подивіться, що цікаво є в капіла на університеті, окрім того, КПУ. Дехто з вас запитували про фахи масажист, там буде мануальна терапія, якщо вам цікаво, і те, що стосується музики, факультет музики, буде на базі КПУ. Там будуть різні музичні інструменти. Будь ласка, подивіться за нашим розкладом і долучайтесь до вебінару за тим навчальним закладом. Ще раз хочу наголосити, що зараз ми розглядаємо вступ на січень 23-го року, травень 23-го року і вересень 23-го року. Хочу зазначити, що на січень і травень ми не обмежені в кількості студентів. А ось на вересень 2023 року ми обмежені кожним навчальним закладом на кількість студентів, які вони приймуть за цією знижен... за не... зниженою вартістю. Тому, будь ласка, не зволікайте. Якщо ви хочете отримати можливість отримати освіту в Канаді за іншою вартістю, прийміть це рішення якнайскорше. Окрім того, дедлайн на січень цього року з 15 серпня. По перше вересня ми закінчимо подачі всіх документів на січень. Ми подамо всіх студентів, і потім, протягом наступних двох місяців, ми будемо подавати студентів на травень. Це пов'язано з декількома причинами. По перше, на сьогодні дуже довга процедура е отримання віз, особливо дозвілів, студентських дозвілів на навчання. Університет не прийме вас на навчання, якщо ви не отримали цей дозвіл, стади примі. Тому, будь ласка, кожен день на сьогодні ми рахуємо як золотий. Якщо ви приймаєте рішення на січень, зробіть це вже зараз. Окрім того, англійська мова, якщо вам потрібна допомога з вивченням чи з підготовкою до здачі іспитів, будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді вам допомогти. Ми будемо проводити за тиждень ми будемо проводити вебінари і розказувати про безкоштовні ресурси вивчення англійської мови, взагалі, як вивчати англійську мову, як готуватися до Доолінго, читайте наші анонси в наших соціальних мережах і долучайтесь. Хочу зазначити, що всі наші вебінари безкоштовні. Ми не лємо води на наших вебінарах, ми даємо конструктивні поради і показуємо тільки практичні речі. Все, що стосується миру в усьому мирі, і природи і погоди, це не з нами. Добре, ще одне питання маємо: Dental technician спеціальність. В жодному з навчальних закладів, де є знижки, немає цього фаху. Є багато інших технічних напрямків. Якщо ви хочете саме цей фах в декількох навчальних закладах в Онтаріо. Є ця спеціальність в Альберті і в Манітобі, але це буде повна вартість навчання. Вартість навчання на цьому фасі буде 22-24 тисячі 22 канадських доларів за рік. Якщо вам це цікаво, будь ласка, зверніться до нас за контактами, які ви бачите в чаті, і ми вам зробимо підбір навчальних закладів, де ви можете отримати цей фах до вашої групи, де можна слідкувати за новинами. Пані Олена, поділись, будь ласка, посиланням на наш Фейсбук. Будь ласка, подивіться на наш Фейсбук, всі вебінари ми там викладаємо. Підпишіться на наш Фейсбук і ви будете все отримувати. Не сподобається в будь-який момент відключитесь. Добре, шановні гості, які ще залишились питання, будь ласка, задайте мені їх, я з радістю відповім. Ви вже задавали питання Dental Technician. Я відповіла вам на це питання. Будь ласка, зв'яжіться з нами, ви бачите контакти наші вище. Залиште свій запит. Освіта за цим фахом буде коштувати для вас 22-24 тисячі канадських доларів. І ці навчальні заклади не мають знижок із 50 навчальних закладів. Із 50 добре із 50 навчальних закладів в Канаді тільки чотири підкреслю дали знижки для наших студентів. Ми маємо надію, що будуть долучатися ще інші навчальні заклади. Але на сьогодні ми очікуємо зараз інформацію офіційно, тому що вже вони зробили анонс, але очікуємо офіційну інформацію від ще одного навчального закладу в Британській Колумбії. Чекаємо, що вони. Конкретно нам скажуть, які знижки і на що вони дають. Хочу зазначити, що деякі навчальні заклади дають так само, ще мовну підготовку безкоштовно. Це два навчальних заклади капілану і КПУ. На превеликий жаль, в Томсон Ріверс не дає мовної підготовки безкоштовно. Вона в них коштує 6900 за семестр, за чотири місяці і вони дають невелику знижку для наших студентів там півтори дві тисячі залежно від вашої ситуації і на яку далі програму ви йдете. Тому для вступу в КПУ одразу потрібна на старті англійська мова. Якщо ви трохи не дотягуєте в англійській мові, наприклад, для КПУ чи капілану нам потрібно з вами показати 110, 115 чи 120, в залежності від фаху до лінго, це 6 чи 6,5 за IELTS. Якщо ви трошки щось не добрали, ми можемо зайти в ті навчальні заклади на безкоштовну мовну підготовку. Безкоштовно наголошують, два навчальних заклади з чотирьох пропонують такий атракціон. Якщо вам це цікаво, будь ласка, зв'яжіться з нами і в першу чергу прослухайте вебінари за тими навчальними закладами, тому що навчальний заклад надає вам мовну підготовку безкоштовно тільки в тому випадку, якщо ви подали документи на одну з їхніх програм. Він не дає мовної підготовки, якщо ви будете потім йти в інший навчальний заклад. Так, вкратці, якщо я подам заявку на навчання, я вже давно не студент, 25 років. Чи потрібно буде здавати ЗНО? Ну, ні, не потрібно буде здавати. Ви давно не студент, вам цілих 25 років. Так от, цього року у нас а, дуже багато студентів, які не просто 25+, які 35+, 40+, і 50+. Тому що це люди, які розуміють, що вони не хочуть просто мити посуд в Канаді, а вони мали гарний досвід, мали гарну освіту в Україні, і вони готові попрацювати один, два інколи три роки для того, щоб здобути той самий соціальний рівень, який вони мали в Україні, і для того, щоб займати іншу і фінансову, і соціальну позицію у суспільстві. Тому не думайте про вік взагалі 25 – це ні про що, ви тільки на старті, пане Богдан, тому будь-який фах. Ваш ЗНО здавати не потрібно. Нам потрібні будуть ваші документи про повну середню освіту. Навіть якщо вони навчалися до цього в вищому навчальному закладі, немає жодної різниці. Ви тільки зараз е, вирішили, що ви, який фах ви хочете здобувати. Шановні гості, які ще маєте питання? Будь ласка, пане Богдане, Добре, шановні гості, якщо ми можемо бути вам корисними. Будь ласка, передивіться вебінари. Дуже багато розказуємо про те, як коли заїжджаєш в Канаду, що робити. Ділимося лайфхаками наших студентів більше 20 років. Як я вже значала, більше 25 років підкреслюю, ми працюємо у сфері освіти У 2014 році. Компанія це була визнана кращим освітнім агентством у світі. Якщо ви зайдете на наші сторінки в соцмережах, ви побачите, ми отримували свій хрустальний глобус у галіфаксі чим ми дуже пишаємося. Ми робимо дуже багато профорієнтації і робимо дуже багато безкоштовних речей для наших клієнтів. Тому, якщо вам цікаво стати частиною того, що ми робимо, будь ласка, долучайтеся. Долучайтеся, діліться інформацією. Ми раді стати корисним. Якщо вам буде потрібна наша допомога при вступі, а вже ж ми тоді ви підписуємо угоду і ми надаємо наші послуги платно. Повна процедура вступу до вищого навчального закладу, там де ми маємо з з вами знижки 750 доларів. Але ми дуже детально все розказуємо, ви можете спробувати самі. Єдине, що хочу вам сказати, що комунікація з навчальними закладами на рівні компанії, на рівні персонально – це зовсім дві різних речі. Більшості студентів не отримують відповіді від університету місяцями. Вони не мають такої можливості відповідати тисячам студентів. Уявіть собі зараз і плаються тисячі студентів. В той час, коли ми надаємо їм готового студента з готовим пакетом документів повністю за процедурою, він одразу потрапляє в систему університету. Тому на секундочку у нас працює багато людей в офісі. Всі ваші документи будуть перекладені. На потрібним чином надані в університет, і дуже багато процедур ми зараз робимо в ручному режимі, тому що ми подаємо студентів за системою академічної як іноземних студентів, тому що ми з вами навчалися в Україні. А фінансовий відділ ми подаємо наступну аплікаційну форму за системою, як для канадійських студентів, тому що ми платимо зовсім іншу вартість за навчання, тому це процедура, яка не така проста, як хотілося б. Добре, шановні гості, якщо ви маєте якісь ще питання, будь ласка, мені їх задайте. Якщо питань немає, будь ласка, так, будь ласка. Доброго дня. Доброго. Скажіть, будь ласка, якщо дитина в Україні переходить до 11 класу mm -hmm. і плануємо емігрувати до Канади ну, десь октябрь, так, ноябрь листопад, я вибачаюся. Ми маємо вступати до коледжу канадського або ми маємо можливість закінчити дистанційну українську школу і потім вступати на наступний рік до університету. Дивіться, дякую за ваше питання. Пані Катерина, дякую так? вам так, так, так. так дивіться, як це буде виглядати? Зазвичай в мирний час ми подавали своїх студентів за рік до початку програми. З 1 вересня ми починаємо подавати студентів, які зайшли в 11 клас, так само як ваша дитина. Ви тільки зайшли в 11 клас, продовжуйте навчання в українській школі онлайн і зайдіть в 12 клас. Канадської школи, так як ви будете переїжджати не на початку навчального року, а ви там, ну, не знаю, там всередині середині навчального року, там поки ви переїхали, якщо це листопад, вважайте, перший семестр вже ви загубили, але все одно йдіть в канадську школу. Незалежно від того, в який клас вас візьмуть, візьмуть вас з десятий, йдіть в десятий, але паралельно закінчуйте українську школу. І коли ми вас будемо подавати в жовтні, вересні-жовтні цього року, на вересень наступного року то ми будемо вас подавати як студенти, які навчаються в українському навчальному закладі. Ви будете показувати нам свою успішність за 10-й клас і поточно за 11-й. Цього буде достатньо, щоб отримати conditional letter of acceptance. і вам зможемо бути... по цій дякую за відповідь. Ми так. зможемо по цій програмі, яку ви зараз... Озвучували на наступний рік вступати до канадського так. університету. Так. Але зазначаю, пам'ятаєте, я казала, що в нас немає обмежень на і травень. У нас є обмеження по кількості студентів на вересень наступного року. Тому просто mm -hmm. не зволікайте. Якщо хочете подати і забронювати своє місце, отримати своє conditional letter of acceptance, зробіть Зробіться в першому потоці. Перший поток буде з 1 вересня по 1 жовтня. Ми подамо орлибет. Студентів, які першими заходять, і таким чином ви вже там у грудні будете знати, що ви студенти. Розумієте, у вас буде не, не зважаючи на те, що ми не маємо ще повної середньої освіти. О, Дякую, Добре. Дивіться, Зазвичай це завжди так було. Це для тих дітей в мирний час це завжди було так. За рік до початку програми, так само магістратура, завжди навіть зараз, за рік до початку програми, на магістратуру на січень вступити не можна. Вони вже набрали своїх студентів. Ось на травень і на вересні наступного року так можна розглядати. На бакалавські програми ще можна, якщо є інтейк, на магістратуру ні. Вони набрали давним-давно своїх студентів. Дуже дякую за відповідь. Так, да, будь ласка, пані Катерина. Шановні гості. Якщо маєте якісь питання, будь ласочка. А, добре. Якщо питань немає, ми раді стати корисними, долучайтесь до вебінарів, будемо доносити до вас саму свіжу інформацію, ну і діліться нашими відео для, з тими, кому це може бути корисним. Запрошуйте на вебінари. Всі вебінари, як я вже говорила, безкоштовні. Раді донести інформацію і раді поділитися з вами. В цей складний час якимись моментами, які можуть допомогти вам фінансово все-таки реалізувати мрії про свою освіту. Дякую всім вам за цих годину за цю годину в ефірі. Маю надію, що всі ви знаходитесь в безпеці, і ми всі з вами разом чекаємо миру. І він дуже скоро до нас прийде. Добре, гарного вечора і слава Україні.